Грифіндор. Капелюх, який розмовляє та розподіляє до школи чарівництва Хогвартс, визначив, хто до якої команди належить. І свято магії розпочалося. В атріумі торгівельного центру «Сіті Центр Котовський» Гаррі Поттер і Герміона дивували маленьких відвідувачів безкоштовною шоу-програмою та магічними діями. І один, два, і три, смотрите внимательно! Танці і сюрпризи від головних улюблених героїв усіх дітей і дорослих. Гарний настрій отримали всі охочі, хто завітав до торгівельного центру «Сіті Центр Котовський». Це позитивно, це для діток, це розвиття. Спасибо большое «Сіті Центру». Ой, впечатлення отлічне, дітям дуже подобається, ребенок участвує з задоволенням. Потім Гаррі Поттер разом з Герміоною перемістився до торгівельного центру «Сіті Центр», що на Таїрова, де магічні експерименти продовжилися. Предмет починає розширятися за счет того, що атоми внутрі двигаються намного швидше. Да, тепло, температура, що у нас лопнула. О, смотрите, ми спасли наш шарик. Да, нам нравится Гарри Поттер, и нам очень нравится, что здесь происходит, особенно на выходных. А здесь бываем мы не так часто, но захаживаем, и нас очень приятно удивляют вот такие вот мероприятия, которые проходят в этом большом, хорошем, красивом центре. Мы считаем, что это нужно делать, и это только в пользу всем, и центру, и его посетителям, особенно таким вот маленьким. Варвара, тебе нравится Гарри Поттер? Да. А мы соревновались с паровозиками, и мне выдали. Ладно. Гарри Поттер мне очень нравится, у моей мамы есть все книжки, которые сейчас вообще не выпускаются. Ну, нравится, что есть новые знакомства, можно побегать, попрыгать. Ну, призы тоже выиграть можно. Всем нравится, очень замечательный праздник, спасибо вам огромное. Дети в восторге. А верите ли вы в волшебство, как Гарри Поттер? Конечно, мы всегда верим в волшебство и верим, что оно есть. Верим. Свято магії та чаклунство пройшло на ура. Торгівельний центр «Сіті Центр» і торгівельний центр «Сіті Центр Котовський» кожному відвідувачу подарував віру в чудеса. Вони трапляються, потрібно тільки вірити.